Вітаю, друзі! Це програма «Обличчя». Мене звати Дмитро Чистяков. Сьогодні у мене в гостях волонтерка, відома гінекологиня Наталія Лелюх. Вітаю. Вітаю. Доктор Наташа. Саме так її називають ті, хто давно знає, і ті, хто бачив хоч один єдиний раз. Наталія Лелюх – відома українська лікарка. Від початку повномасштабного вторгнення разом із однодумцями вона їздить деокупованими селами, сірими зонами. Туди, куди не доїжджає система. Розвозять людям медикаменти, засоби гігієни, надають медичну, консультаційну та практичну допомогу. Наталія у команді і за терапевта, і за фармацевта. За майже рік Великої війни ця волонтерська бригада відвідала вже понад сотню селищ на Київщині, Харківщині, Чернігівщині, Херсонщині. Волонтерить доктор Наташа з часів Революції Гідності, допомагає цивільним і військовим впродовж 9 років війни. У січні нагороджена почесним нагрудним знаком головнокомандувача ЗСУ за сприяння війську. Окрім волонтерства, не полишає Наталія і своєї лікарської справи, адже за професією вона акушер-гінеколог. А ще медична блогерка із численною аудиторією. Засновниця жіночого клубу для жінок та дівчат, які цікавляться і дбають про своє здоров'я. І тільки мій гінеколог Наташа смотрить і вірить в мене. Оце слова з пісні Соні Сотник, відомої видавши Радіо Рокс. Так, вона була, до речі, в нас в гостях нещодавно. Гінеколог Наташа, так вас називають? Соня перша так назвала, а потім я вже, коли я ввела свій блог, багато писала і продовжую це робити, і виник такий підпис «Ваша гінеколог Наташа», а потім «Ваша доктор Наташа». І от з того часу я доктор Наташа, і такий зараз у мене навіть позивний. Позивний? Чому позивний, да? У вас свій блог популярний. Ви гінекологиня, до якої записуються в чергу люди, щоб потрапити. Але ви міняєте теплий кабінет Києва, київської клініки, на те, щоб мандрувати прифронтовими селами. Навіщо це вам? Напевно, тому що я живу в Україні, напевно, тому що я українка, напевно, тому що насправді я знаю дуже багато людей, які хотіли б робити так само, але з якоїсь причини вони не можуть це робити, або в них є об'єктивні причини, чому вони туди не їдуть. У мене все співпало, і тому я там. Ну, до речі, мені здається, людина, як зараз вімкне телевізор, побачить вас, вона не подумає, що це лікар. Вас така, ну, екстравагантна зовнішність, як для лікаря, але вам довіряють люди. Так. Довіряють в прифронтових містах і селах. От ви приїжджаєте, я знаю, що у вас вже є постійні пацієнти. Пацієнти, так. Ну, постійних пацієнтів не так багато, тому що ми зараз дуже, на початку, коли була тільки Київська, Чернігівська області, то було частіше, ми могли приїжджати туди, приїжджати, дивитися одних і тих самих, робити перев'язки, особливо, якщо це були гострі травми. А потім, коли наша географія значно розширилася, то ми просто фізично не встигаємо, можемо там раз на 3 місяці провідати наших якихось підопічних, приїхати до них. Але щодо зовнішності, насправді, це дуже, мені здається, це дуже класна історія, тому що коли от ми з татою, тата в мене також дуже красива, і Танюша наша дуже красива, і Юля дуже красива, дівчата, і ми коли заходимо в якусь майже неіснуючу хату, де знаходяться люди, які страждають, в яких є якісь проблеми, і перше, що вони бачать нас, вони раптом забувають про те, що їм боляче, кажуть, боже, які ви красиві. І це насправді нас підтримує. Ми розуміємо, що ми можемо навіть своєю зовнішністю робити якісь речі там. І довіряють же ж не стільки зовнішністю. Да? Знаєте, я коли тільки починала працювати, за рахунок того, що я достатньо молодо виглядала завжди, я носила спеціально окуляри з пустими скельцями для того, щоб просто здаватися більш такою важливою, да? Більш такою серйозною лікаркою. Але насправді це після там 5 хвилин спілкування люди вже мені довіряють і знають, що в принципі вони отримують те, за чим вони до мене прийшли. Але ж ви кажете, все одно є постійні пацієнти, так. І вони не виїжджають звідти, де ви їх навідуєте, правильно? Хоча вони хворіють, і я думаю, що є, мабуть, і лежачі пацієнти, яким виїхати би кудись до лікарні, на захід України, в центр України, де безпечніше. Чому вони це не роблять?
Ну, як сказала одна моя знайома з окупованих, деокупованих недавно територій, вона сказала, це земля, в яку я проростаю корінням, в яку я проросла. І якщо я звідси поїду, моє коріння відірветься. І ці люди, з одного боку, інколи не мають змоги виїхати, якщо це люди з інвалідністю. З іншого боку, це люди, які не бачать сенсу виїжджати. Тобто там ніхто їх ніде не чекає, ніхто їм не допоможе. Вони зазвичай люди одинокі, люди самотні. І у них немає родичів десь, до кого б вони могли поїхати. А тут поруч, тут є собака, тут є кіт, тут є там якісь кури, які там залишили. Тут є сусіди, з якими є якесь спілкування. Там може бути, що там всього 4 людини залишилося на все село, але вони один одному вже дуже близькі люди. І це їх тримає, і їх тримає земля, і вони там залишаються. А як ви знаходите цих людей? От ви кажете, 4 людини на село. Здавалося б, ну на карті, можливо, там і немає того села. Да? Ви просто їдете на Умання кудись. Зазвичай є декілька моментів, як ми взагалі кудись приїжджаємо. Це може бути запит. Це може бути запит від місцевої адміністрації, якщо туди треба лікар, через патрульну поліцію, через, можливо, там військову адміністрацію до нас звертаються, і ми туди їдемо. Але все ж таки частіше це відбувається таким чином, що ми зараз це трошки простіше насправді робити взимку, тому що ми заїжджаємо в село і ми дивимося, де топиться. Ми дивимося, де є дим над трубою. І під'їжджаємо до цього будиночку, і далі починаємо вже там розпитати, чи треба лікар, а хто тут ще живе, а на якій вулиці живе. А так як зараз там вже зв'язку немає, куди ми їздимо, і GPS там не працює, і нам кажуть, значить, ви там два рази повернете, потім там буде шовковиця. Ще наші хлопці, боже, як же шовковиця взимку виглядає, там вже ягід немає. Ми не знаємо, як то знайти. Да? Там буде потім зелений забор, за зеленим забором будуть дрова, а за дровами, отам направо, там хатинка, а там може не топитися, бо бабця боїться. Але вона там живе, зайдіть туди і їде помежіть. Потім та бабка нас потім кудись ще посилає. І у нас такий маршрут по селу від хати до хати. Влітку простіше, тому що ми десь стаємо в центрі села і починається така місцеве радіо, тобто люди один одному передають, що приїхали медики, і нам уже кажуть, що треба сюди, треба сюди. І це простіше влітку люди на вулиці. І вони бачать, що хтось приїхав, і вони до нас підходять до машин. Взимку ні, взимку люди ховаються, і ми вже шукаємо самі, де ми можемо когось знайти. Інколи, якщо там поряд стоять військові наші, то вони кажуть, що там є цивільні, там треба допомога. Ну це буває рідше, все ж таки. Більше. Ви ж, мабуть, навіть села не запам'ятовували. Да? Скоріше, людей, яким допомагають. Їх більше ні. Ми ведемо певний облік. Це для нас також важливо, де ми були і куди потім, наприклад, досить часто, що ми приїжджаємо, знаходимо керівника громади і потім намагаємося його підтримувати. Тобто ми потім, якщо там залишилася або амбулаторія, або залишилась людина, яка може надавати медичну допомогу. Частіше це медсестра. Медсестра або фельдшер, який працював на ФАПі десь, або між двома селами є така структура, або в цьому селі він є, або вона є. І ми далі намагаємося підтримувати зв'язок і передавати певні ліки, щоб які будуть потрібні далі для того, щоб ці люди могли вижити на цих територіях. Тому ми села не запам'ятовуємо, але я точно знаю, що їх вже більше 170 на сьогоднішній день. І ми це так, все прифронтові. Це або деокуповані села. Якщо Київщина, то це вже не прифронтові. Київщина були колись. А зараз це Донецька область, це Харківська область, це Миколаївська трошки область і це Херсонська область, там, де саме йдуть зараз бої і куди, на жаль, поки що не може доїхати там гуманітарка в повному обсязі, куди не можуть доїхати там медицина катастрофа або лікарі без кордонів, тому що там достатньо небезпечно. І тому ми туди їздимо. А ви де берете медикаменти? Ми їх закуповуємо. Самі за свої кошти? Спочатку ми щось закуповували за свої. І потім з'явилися у нас донатори. Потім ми збираємо кошти можливими там засобами. Я там читаю лекції, і всі кошти, які підуть за ці лекції, вони підуть на ЗСУ. А ми проводимо якісь концерти, аукціони. Ми також збираємо кошти для того, щоб потім можна було за ці кошти купити ліки. І це насправді дуже важливо. Нам дуже часто пропонують гуманітарні ліки, тобто передати щось з-за кордону.
Але для нашої, саме нашої роботи, для наших далеких сел це не дуже підходить. Тому що уявіть собі, коли ти заїжджаєш в якесь село, яке 7 місяців, наприклад, ну це Червоний Лиман, да, це Донецька область, це біля Краматорська, яке 7 місяців було в окупації, де немає світла, де нічого взагалі немає, де де йдуть зараз ще бої продовжуються. І виходить бабця і каже: у вас є ліки там від голови? Ти достаєш той цитрамон, а вона на нього дивиться і каже: це ж дарницький цитрамон. Там же по-нашому написано. І вона починає плакати, і ти розумієш, я це постійно розповідаю, і це дуже важливо насправді, що ти привіз не ліки, ти привіз Україну, ти привіз спогад про Україну, ти привіз їй оце турботу. Тому що вона знає, що це за ліки, вона їми користувалася все життя. Вона знову бачить, що там написано по-нашому, і їй це просто от як така подвійна терапевтична доза. І тому ми намагаємося закуповувати ліки наші, українські, у наших українських виробників, з одного боку підтримуючи нашу багатостраждальну економіку, з іншого боку це важливо, тому що коли в цивільну аптечку ти покладеш той самий там омепразол, той самий цитрамон, але він буде названий по-іншому, він буде написаний латиницею. Бабця в селі, вона його не прочитає, вона не буде знати, що то і для чого вона його буде. Вона побачить спазмолгон, о, я знаю, що це таке, о, там карвалол, я знаю, що це таке. Тому що їй важливо це бачити. Це, мабуть, найпопулярніше, до речі, ліки так від головного болю, від тиску, да? Да, чи на що взагалі люди хворіють? Найчастіше, так, да, і ще є сезонні захворювання, є простуда, є якісь ситуації з якимись холодами, да? Але найчастіше це все ж таки хвороби підвалів, як ми називаємо, да? Тому що вони досить багато часу проводять в підвалах. Це бронхіт, мабуть, да? Під час обстрілами, да, це захворювання легень, це суглоби, це захворювання суглобів, це артрити, артрози. Люди літнього віку, там треба, звичайно, знеболювальні, там треба препарати від тиску. Часто буває, що це цукровий діабет, люди вже мають діабет другого типу, тобто вони постійно приймають певні таблетки, і цих таблеток у них не було довгий час, і вони ніде не могли їх дістати, купити, і зараз не можуть, тому що насправді зараз в тих самих далеких селах Харківщини, які нібито були звільнені там, ну, скільки, 2-3 місяці назад, там дуже погані дороги, туди доїхати неможливо, у них не ходить транспорт, там у них ходить місцевий автобус, вартість квитка 60 гривень, і автобус їздить раз на 2 тижні. І бабусечка, яка живе сама, у якої не було 7 місяців пенсії, яка ледь ходить по своєму дворі, вона не може сісти в автобус і поїхати до аптеки, до найближчого райцентру, щоб щось собі купити. Волонтери тут також не дуже доїжджають, бо це ті території, які ще можуть обстрілюватися з одного боку, з іншого боку це території, ну, скажімо так, не цікаві. Да? Тобто ти ним потім ці фоточки виставляєш, і там не написано там Балаклія, там не написано щось таке, Херсон, да? Там Чорнобаївка. Цього немає. І відповідно там живуть ну 100 людей, да? Це село маленьке. Ну, туди майже ніхто не їздить, якщо тільки місцева громада не створює прецедент, щоб, тобто вона з кимось не домовляється з волонтерів, щоб вони щось привезли. А так просто туди не доїжджають. І ці люди просто живуть. Через небезпеку обстрілів. Через так? небезпеку, так. Через те, що зараз туди звичайною машиною, наприклад, тими самими там якоюсь маленьким сітроєнчиком, туди не доїдеш. Тоді треба їхати такою, ну, нівою, про всяк випадок. Да? Тобто треба щось таке. Трофейною, російською. Да, бобіком якимось, да? Треба їхати. Ну, у нас просто великі машини, ми на них їздимо, і ми можемо проїхати достатньо потужно, ну, через достатньо страшну дорогу, але у нас це виходить, і ми доїжджаємо. Навіть ми можемо проїхати якихось там незрозумілу кількість кілометрів, щоб допомогти одній бабусі. Я розумію, що, напевно, з точки зору економічного, це дуже невигідно, тому що виїзди дорого вартують. Да, але нам важливо, щоб, та, як моя тата завжди каже, я заради цієї бабулечки і пішки попіду, тому що це важливо. Але ж не тільки, я думаю, вони потребують медикаментів, так? Можливо, і найважливіше інформація, якась психологічна підтримка, просто поговорити з людиною, ну, як то кажуть, не знаю, з великого світу, так? Ви кажете, що вони відрізані, ну, можна так сказати, що відрізані так від великого міста, від цивілізації, просто поговорити з людиною, яка володіє інформацією, яка може підтримати.
Інколи просять, якщо є можливість. Ну, от коли ми, наприклад, разом декілька разів їздили з Мішею Пуришевим, ми у нього великий бус простріляний в Маріуполі ще, і в нього є Starlink, і всі біжать до нього для того, щоб можна було приєднатися до інтернету, позвонити комусь з близьких. І це також дуже важлива історія. Дуже важлива історія – це обнятися. Дуже важлива історія – це потриматися за людей, які от приїхали, вони живі, вони молоді. Ми бачили кадри, да, вас як рідних просто знайомі люди приймають. Так, це дуже, це і обнімають. І ми зараз, взагалі, ми кажемо, ми працюємо за їжу. Тому що ми ніколи пустою машиною назад не їдемо. У нас є табу не брати картоплю, тому що її просто потім нема куди дівати. Нам постійно якісь огірки, якісь яблука, якісь ягоди влітку. Це просто було такий натуробмін. Ми кажемо, не надо, в нас нічого не треба. Ви такі худенькі, ви таке ось молочко. Там ось ще. Ну, це дійсно так, да, ви дуже струнка. Дякую. Ну, це просто дуже важлива історія про українців. Вони приходять там взяти дві пластиночки чогось, і тобі потім несуть там, не знаю, півкіло творогу, несуть іще щось, і ти такий, клас. Та ні, дякую, не треба. Ну, в селах, от якраз те, що ми бачимо, наприклад, от маленькі містечка, от типу того ж самого Красного Лімана, типу Ізюма, типу Балаклії, Вербне, там, де все ж таки є багато поверхівки, там складніше. Там складніше з їжею, там складніше з життям, а там, де село. Там простіше з їжею, там простіше з якимись запасами. Там якщо простіше. Не замінований город? Городи, ну, якщо замінований якщо город... Якщо не вбили корову, не вкрали рашисти? Ну, у нас була історія, я не знаю, я її про неї писала в себе на сторінці. Угу. Ми приїхали в одне село, це за Ізюмом, це за Кам'янкою. Ну, Кам'янка дуже таке страшне село було, і поруч Довгеньке, і Долина. Це села, в яких нема кому надавати допомогу, там просто нікого немає, і там якраз по 30-40 мін у дворі, і села просто знищені, їх просто немає. А от за цими селами там є ще одне маленьке село. А як ви не боїтеся, вибачте, заїжджати в такі села? От, ну, 30-40 мін в дворі. Це ж може бути і на дорозі, у бабіч. Може бути. Ми дивимося. Ми вже маємо певні навички. І наші хлопці, які з нами їдуть, вони мають певні навички. І вони поліцейські, і вони бачать і розуміють, куди ми можемо їхати, куди ми не можемо їхати. Але було декілька цікавих випадків. Але я зараз не буду про них говорити. Чому? Бо раптом мама буде дивитися, вона ж потім скаже, що ай-яй-яй, я ж тебе нікуди не пущу. Ну, це я шуткую. А насправді, от ми заїхали в це село, і там декілька хат, де живуть люди, ми заїжджали, надавали допомогу, надавали ліки, і тут до нас біжить чоловік, і ми ж, ну, типа, щось треба, ліки? Ні, ліки не треба. У мене годувальник захворів. Я кажу, в смислі захворів, давайте я подивлюся. Ні, каже. Це трактор. У нас єдиний трактор, який залишився. Угу. Його вкрали рашисти, ну, забрали, просто вигнали з двора. Що вони з ним робили, не зрозуміло, але потім, каже, я його знайшов, але без одного колеса. А тут зима, це якраз було там пізня осінь була, зима іде. Нам треба буде і дороги розчищати, і потім навесні треба городи орати. І в нас нікого більше ніякої техніки немає, тільки цей тракторець. І мені треба колесо. Ми приїхали назад, Юрка загорівся наш, він не знайшов це колесо. Ми сказали, що може тижня через три, але ми рівно через тиждень привезли йому колесо. Він плакав. Тобто це була така історія, коли ти бачиш, як людина стоїть, плаче, і ми це колесо чіпляємо на цей трактор, і він каже, так він же тепер буде їздити. Я кажу, так, тепер буде їздити. І це було просто якесь... Тож, це не ліки, але це от те, що треба саме в цьому селі, і ніхто більше... Цього їм не привезе поки що. Ви вирішили допомагати, коли ось так само їздити по селах? От просто 24-го? Ні. З розумінням, коли падали перші бомби, чи коли в березні? Взагалі, це така була... Ну, ми почали з татою співпрацювати 28. Давайте пояснимо. Тата – це ваша колега. Це моя подруга, моя колега. Да. Керівник нашого підрозділу, як ми завжди її називаємо. Вона теж медикиня? Ні, вона взагалі... Ну, зараз, я маю на увазі. Я знаю, що вона взагалі керувала баром. Вона поліцейська зараз. Зараз поліцейська. Зараз поліцейська. З початку війни тата у нас поліцейська. І тата займається в основному. Її основне завдання...
завдання, її така мета – це забезпечити тактичною медициною наші військові підрозділи. І вона займається в основному такмедом, а я займалася цивілкою, я займалася ліками, таблеточками, да, в яких я розбираюся. І коли ми почали працювати перший місяць повномасштабного, ми займалися тим, що просто забезпечували ліками. Я на себе брала там ситуацію з таблетками, з ліками, з ін'єкціями, з чимось іще. Тата брала на себе саме функцію такмеду. Це турнікети, це бандажі, це все, що потребує там парамедики для надання медичної допомоги. І коли тільки-тільки звільнили, тобто можна було заїжджати поліцейським, ще не можна було нікому, тільки поліція і військові заїжджали в Бучу і Гостомель, і вони перший раз поїхали без мене. І вони потім повертаються з величезними очима, і тата мені каже, Наташ, завтра ти з нами їдеш, збирай якісь ліки, бо там є кому надавати допомогу. І ми абсолютно, тобто мені не готувалися до цього. Ми просто спонтанно сіли в дві машини і там набрали якогось собачого корму, да, тому що там дуже багато було собак, і завжди дуже багато собак на звільнених територіях. Пусті села, нема людей, а тисяча собак просто бігає, гризуть людські кісточки. Таке теж ми бачили. І ми поїхали, і ми дуже швидко якось разом зрозуміли всі, що в той самий Гостомель, в ту саму Бучу, в Ірпінь дуже швидко приїхали і лікарі, і допомога. А ми перше село, яке там за Гостомелем, ми тут заїхали і розуміємо, що там нікого не було. І там є багато людей, які просто прийшли до сільради, які прийшли до розбомбленого там клубу. І вони просто сидять і чекають якихось новин, якоїсь інформації, чогось іще. Ми під'їжджали, казали, що ми лікарі, тут же влаштовувалася черга, кого там було багато осколкових тоді, тому що це було дуже, дуже швидко. Це було там третій, четвертий день після звільнення. Ми були 2 чи 3 квітня ми вже були в Бородянці, і їм знову в Бородянку просто заїхали, поїхали далі, поїхали по селам, які навколо Бородянки, де ще нікого не було. Тоді нікого не пускали, нас пускали, бо ми були з військовими. До речі, в Бородянку ми тоді поїхали з Андрієм Хлимніком. Він був нашим мій водій Андрій Хлимнюк, да, дуже смішно. Ну, це круто, це статусно. Це не статусно, просто ми якби були в одному підрозділі, але Андрій дуже, дуже, дуже гарна, дуже світла людина. І з ним було дуже комфортно працювати. Тому ми от були 3 квітня, ми були тоді в Бородянці і за Бородянкою. І там ще нікого не було, були тільки ми, і було багато людей, які потребували допомоги. 24 лютого, що ви робили в цей день? Ви розуміли, що все вже, ну, все, життя по-іншому складеться зараз? Так, я розуміла, і я зрозуміла це просто з моменту першого. Ми жили тоді біля Пущі Водиці. Там було дуже гучно. І перший винищувач, який пролетів над будинком, і перші бомбові удари, які були на мрію, це все було чутно вдома. І я просто зрозуміла, що да, все, життя далі буде трошки іншим. Трошки. Не набагато, але трошки іншим. І 24-25 це були 2 дні, коли я намагалася зрозуміти, розкласти пазли, де хто, де діти, де я, де мама, де моя тіточка, де всі рідні, куди ми кого відвозимо, де син, що ми будемо далі робити. І 2 дні йшли саме на оце. Потім, так як ми виїхали за Київ, коли відвозили рідних, ми застрягли за комендантської години до 28-го, тому що тоді ввели комендантську довгу з вечора п'ятниці аж по понеділок. І ми не змогли повернутися. Ми чекали це було найстрашніше для мене дні, бо ми були під Васильковим. Я тоді встигла позвонити і в Васильків, в лікарню, сказати, в мене машина з повним баком. Я тут стою. Я зараз приїду, я можу надавати допомогу. Мені сказали, ні, у нас тут своїх ідіотів достатньо, все хорошо, нікуди не їдьте. І ти сидиш і просто тупо сидиш в новинах і нічого не робиш. І це найстрашніше, найважче. Найважче. Це було, найважче, напевно, було трошки інше, це сказати доньці, що я з нею нікуди не поїду, а вона поїде, і син поїде, а я залишуся. І це було найважче. За всю війну це було найважче. І так воно поки залишається. А це було просто
ну, така от лють від безсилля, тому що ти можеш щось робити, а ти не можеш фізично цього робити. Uh-huh. І так, як ми тоді жили в такому у знайомих в будинку, в них не було там води, я ходила і носила відрами воду, я там, не знаю, щось робила просто для того, щоб просто щось робити. Бо якщо ти будеш просто сидіти і втикати в новини, то ну тебе надовго, це ж були просто такі прям новини, да? Вони такі були просто кожне повідомлення, і ти такий, а потім, от уже коли повернулася в Київ, і коли входиш в якийсь режим роботи, то це лікує. Це лікує, це впорядковує тобі голову, впорядковує тобі дії, і далі ти просто по заранньо утвердженому плану. Або план Б. А якщо немає план Б, то план С. Все одно план якийсь завжди є. Завжди є потрібно працювати. І ви, хочу повернутися до деокупованих територій, ви приїжджали туди, і до вас приходили породілля, вже які або народили під час окупації. Так. Невідомо в яких умовах, бо комусь пощастило народити в лікарні, де були лікарі. Угу. Хтось був в окупованому селі, коли рашисти нікого не впускали, не випускали. І що це за жінки? Так, що вони розповідають, які випадки були? Випадків було, ну, насправді, слава Богу, не так багато. Найболючіший мій випадок, який був, це до мене позвонили буквально це на другому чи на першому тижні. Я вже, все перемішалось, але це ще було, коли в Києві були ще активні, під Києвом активні бойові дії, і мені через Фейсбук, тобто через інтернет-зв'язок, позвонила дівчинка з Маріуполя, яка знаходилась в підвалі, у якої були пологи. І вона мені... В підвалі Маріуполя. Під час обстрілів. І ми з нею на зв'язку змогли пробути десь години дві, і дві години я їй розповідала, що треба робити, що зараз робити, Потім зв'язок зник, і потім я ніде її, тобто, не знайшла. Вона потім, її аккаунт в Фейсбуці заблокований, тобто її немає. Чи вона вижила, чи вона не вижила, я не знаю. Дві години. Ви не пам'ятаєте, як звати її? Олександра її звати. Олександра? Олександра, так. Да. І мені навіть страшно було це шукати, щоб не зрозуміти, щоб не почути. Ми сподіваюся, що з нею все добре. Я теж дуже сподіваюся, що з нею все добре. А потім були випадки, коли, наприклад, це вже під Чорнобилем до нас підійшла жінка вагітна, і вона каже, я не була ще на жодному огляді лікаря, я там не знаю, хто в мене хлопчик чи дівчинка, я робила УЗД на задньому сидінні автомобіля у нас. Так як в мене є портативний датчик УЗД, в мене є планшет, і ми з'ясували, що там дівчинка, і вирішили, що її буде звати Соломія. Таке в мене теж було. Потім були жінки, це Харківська область, там було багато жінок, які народжували або вдома, або їх возили в опорну лікарню в Ізюм або в Куп'янськ. В Куп'янську mm-hmm. була опорна лікарня, саме мається на увазі російська, де куди могли вони возити цивільних. І вони там народжували, але дітей після пологів ніхто не дивився. І от я приїжджала, коли це село, я дивилася жінок, як жінок після пологів, там через місяць, через два після пологів, і дивилася дітей, як перший педіатр, який взагалі їх там дивиться, mm-hmm. оцінює. Клас. Здорові українці, це круто, що здорові. Да. Але ж ми розуміємо, що іноді потрібен дитині неонатолог одразу після родів. Так, тобто на яку небезпеку росіяни наражали діточок? Та й не тільки діточок, і мам також, тому що жінки дуже боялися їхати під обстрілами кудись. І вони розповідали, що ми думали, що краще я вдома буду народжувати, тому що, але потім там то холодно, то страшно, то ще щось. І народжували, їхали все-таки народжувати в лікарню. Дуже боялися, що потім важко буде повернутися, а це ж треба десь знайти. Там же ще питання, за що їхати? Пальне треба знайти. А якщо його немає де взяти, того пального, то а хто ж тебе повезе? Росіяни нікого не возили нікуди. Визволителі. Да, і тому було дуже складно саме з логістикою, як туди добратися, як потім звідти добратися додому. І це знову ж таки, це далекі села. Там, де може бути грязюки стільки, що жодна нормальна така маленька машинка, вона просто не проїде. Тоді треба їхати трактором, да, там, чи ще чимось. І тому
Це було складно. Складно було ще от на Сумщині, наприклад, там ми теж бачили, ну, багато жінок були після пологів. Там досить часто основна проблема – це те, що на фоні стресу у жінок пропадає молоко. І знову ж таки… А годувати немає чим? Де купити суміш? Немає сумішів, так. Да. Ну, слава Богу, це села, там шукали козу або корову якусь, щоб можна було щось взяти. І це ж ми розуміємо, що не дуже корисно для дитини маленької. Але так як в них не було зв'язку, не було можливості ні з ким проконсультуватися. Тобто таких жінок можна витягнути, можна і відновити лактацію, там багато чого можна. Але немає з ким проконсультуватися, немає в кого це спитати, немає інтернету, немає телефонного зв'язку, немає лікаря, нікого не, ні консультанта з грудного вигодовування, як ми всі звикли, да? Нічого немає. І інтернету навіть немає. Да, ну, про інтернет, ну, насправді, до речі, зараз, коли ми зараз десь їдемо, особливо на щойно деокупованих територіях, туди Донецька область або Херсонська область, там є зв'язок російський. Нашого немає, а російський є. І вони можуть подзвонити по телефону, вони можуть через російський номер телефону вийти в мережу. Але в них заблоковані українські сайти, тому російської інформації вони не українську інформацію вони не бачать. Тобто деякі можуть якісь телеграм-канали там десь знайти, але насправді вони живуть. Тобто це така пропагандистська штука російська, да, вони повністю, вони одразу намагаються затягнути людей на окупованих територіях в свій інфопростір. І це боротьба, яку ми поки що програємо, тому що ці люди, вони нічого не знають з українського інфопростору, вони живуть там, в російському інфопросторі. Ми бачили дуже багато бікбордів вздовж доріг, уже, які встановили росіяни. Ми дуже бачили багато типу гуманітарної допомоги від росіян, да, з листівочками, з інформацією, зі зміненими шкільними підручниками, які вже завезли туди для того, щоб дітям нашим читати. Не шкодують, да, грошей вони ось на це, абсолютно. Це не шкодують. Немає підручників нових, нормальних, десь там на захолустях російських, да, на Сахаліні, але тут вже все роблять. І це просто така, мені здається, це одна з, ну, такі, знаєте, от треба зробити раз, два, три, чотири, п'ять, а це десь два і три. Тобто, перше, це щось влаштувати якісь там, ну, у них же дуже цікава штука, вони в окупованих селищах, вони влаштовують таку систему контролю, є вуличні, є квартальні, і є комендатура. Тобто є люди, які на вулицях стежать аля за порядком і за ситуацією. Ну, радянська система дружинників, так? Доповідаю, да. Потім вони над ними є квартальні. Мені більше це чомусь на якусь тюремну структуру щось мені більше схоже. А потім уже йде комендатура, яка вирішує якісь подальші вже питання, якщо до комендатури ці питання доходять. Тобто вони це дуже швидко роблять. Просто дуже швидко вони знаходять людей і найцікавіше для мене було те, що ми спілкувалися з такими вуличними, квартальними. Це люди, які в більшості своїй, вони навіть самі визиваються для того, щоб допомагати своїм. Для того, щоб можна було випросити якісь медикаменти, для того, щоб можна було випросити якусь їжу. Вони вам, вибачте, розповідали вже після деокупації, правильно? Так, можливо, але вони себе просто захищали? Ні, там просто з ними досить, от коли ти знаходиш там вулично або квартально, та, ти приходиш і кажеш, от ми лікарі, от ми приїхали. Ми не приїхали вас арештовувати, ми не приїхали вас допитувати, ми приїхали допомогти. І в тебе вже список, кому що треба. Вона не просто його там згадує, він у неї вже є. Вона вже знає, де лежачі, де не лежачі, де маленькі діти, де вагітна жінка, де людина, якій треба якась специфічна допомога. Наприклад, там є епілепсія, і там треба специфічні ліки. І ти просто, коли з такою людиною спілкуєшся, ти точно знаєш, що ти надаєш чітку адресну медичну допомогу. І це насправді була історія, коли я не буду називати населений пункт, але ми приїхали, і нам кажуть, є медсестра, вона вижила, амбулаторії немає, вона знищена, але медсестра є, ми приходимо до неї, і перше, що вона нам каже, ви прийшли мене арештовувати. А ми ж в військовій формі, да, ми кажемо, ні.
А я кажу, чому ви так думаєте? Тому що я співпрацювала з росіянами, тому що я брала в них ліки, я брала в них там апарат для вимірювання тиску, я там просила їх дати нам машину, щоб когось кудись відвезти. Да, я співпрацювала, тому що це люди, які живуть поруч зі мною, їм треба було вижити. І я, мені здається, я їм дуже вдячна, я їй була дуже вдячна за те, що вона це зробила, а не втекла взагалі. Вона могла спокійно втекти, могла спокійно виїхати там або... Виїхати, коли була вже, ну якби росіяни відходили, вона могла з ними поїхати. Вона не поїхала з ними, вона залишилася тут на цій території. Тому мені здається, це така історія. Ми не можемо засуджувати людей, які опинилися різним чином на окупованих територіях. Да, чим ближче до ДНР і ЛНР, тим більше ми бачимо, скажімо, людей, які хотіли б назад повернення росіян. Але все одно це люди, які під впливом пропаганди. Жертви пропаганди, да. Абсолютно. І тут хочеться знову-таки зробити заклик до нашої пропаганди. Будь ласочка, пам'ятайте, що у вас дуже багато роботи. У вас просто капець як багато роботи, і вам треба. Ми вміємо вигрувати битви, але ми потім профукуємо країну. Нам битви, ми окей, ми виграємо, а давайте ми країну залишимо. Ну, можливо, біда в тому, що ми чесні, на відміну від наших колег з Росії. Тут ми навіть просто розповідаємо правду. Не в чесності, тут більше, мені здається, справа в технологіях. Вони в них розроблені багато років, і ці технології... Та, і Геббельс розробив, ми знаємо, не будемо про це. Це працює. Да. Я не можу не спитати про деокуповані території і історії. Ну, скажімо так, ви гінекологиня. До вас приходили, я думаю, дівчата, які були зґвалтовані, так, на жаль, росіянами. І чи дійсно, ну, про це багато було раніше інформації, зараз менше. І чи це означає, що просто не звертаються з цими проблемами, чи цього стало менше? І взагалі, що ці дівчата розповідають? По-різному. А насправді зґвалтованих дівчат, як було, так і є. Зґвалтування відбуваються хвилями. Одна хвиля – це коли заходить ворожа армія, тому що це акт, ну, зґвалтування – це ж не про секс, так? Зґвалтування – це про владу і про демонстрацію влади. І коли вони заходять на нову територію, вони таким чином демонструють, що вони тепер тут альфа-самці, і вони тут тепер найголовніші, так? Тобто це перша хвиля. А друга хвиля – це коли вони тікають. І їм треба показати, помститися. Да, не помститися, а все-таки довести самим собі, що вони щось значать. А іншими способами вони доводити цього не можуть. На жаль, та хвиля, яка йде, друга хвиля, вона більш травматична для жінок, тому що вони можуть закінчувати це все погано. Да? Тобто такі жінки потім до мене не дійдуть, тому що просто вони не виживуть після такого. Але це є, це, слава Богу, і прокуратура, і наша поліція цим займається, і я їм допомагаю з різних боків. І також ми зараз, от я тільки-тільки закінчила текст по такої а-ля, ну це не книжка, це така методичка, я не знаю, як її правильно назвати, яка буде розповсюджуватися різними способами, в тому числі через інтернет, для людей, які для чоловіків і для жінок, які стали жертвами насилля, і що їм можна зробити, якщо вони знаходяться на окупованих територіях, якщо їхньому життю ще продовжує загрожувати небезпека, або якщо вони можуть добратись до лікаря, то на що їм треба звернути увагу, як їм треба, тобто, зменшити наслідки того, що з ними відбулося. Тобто я от займалася цим, написала цю річ, написала, і я сподіваюся, вона комусь допоможе. Я дуже не хочу, щоб вона комусь була в потребі, в нагоді, але я дуже сподіваюся, що вона таки допоможе, тому що такі історії є. І я не маю права розповідати різні історії. Ми розуміємо це, звісно. І я просто хочу сказати, що раптом хтось мене зараз чує з цього приводу, то це важливо. Це важливо. Ви просто... В своєму житті, хто б ви не були, ви лікар, ви там вчитель, ви викладачка в дитячому садочку, да, там, ну, хто завгодно. Ви будете стикатися тепер з людьми, які пережили насилля. Таких людей в Україні буде багато.
І дасть Бог, щоб вони всі вижили, і щоб вони далі жили серед нас. І просто пам'ятайте, що слово може вбити. Пам'ятайте, що таким людям треба просто підтримка, треба просто бути поруч з ними. І не треба їм там намагатися причинити добро, їм просто треба присутність людей поруч. І просто їм треба розуміти, що їх розуміють і їх не вважають винними. Ми навіть коли формували з татою такі аптечки жіночі, які там наші підрозділи знайомі розкидали на окупованих територіях, просто у вигляді там коробочок з прокладками, да, там всередині були ліки, ми просто намагалися якось туди доставити це все. А я там писала такі записочки, що ти ні в чому не винна. Ти просто ні в чому не винна. Ти нічого не спровокувала, ти нічого не зробила, ти не винна. Винен злочинець, який з тобою це зробив. Жертва не винна, абсолютно. Да. І це важливо знати всім нам. Про психологічний стан жінок, навіть не в окупованих містах і селах. Все це впливає все одно на жіноче здоров'я, так, на репродуктивність потім. Які наслідки ми можемо потім мати після війни? Ви знаєте, що насправді все одно, що є пусковим механізмом стресу. І я зараз скажу страшну річ. Жінки, які живуть в Києві, вони такому ж самому стресу, по суті, підлягають. Жінки, які живуть у Львові, вони також мають той самий стрес. Тому що дія стресового фактору, вона викликає одну і ту саму реакцію у жінки десь під Херсоном і у жінки десь там, не знаю, в Ужгороді. Да? Далі реакція йде однакова у всіх. І перша реакція у жінок, якщо ми говоримо про жіноче здоров'я, то це відключення репродукції. Першими страдають менструальна функція, потім просто організм, який знаходиться в постійному хронічному стресі, навіть якщо вона може просто читати новини, або в неї над головою можуть літати бомби. Що то є стресовий фактор. І все одно, далі реакція буде однакова. Це рівнозначний фактор? Майже. Все залежить від сприйняття. Від того, наскільки часто людина це бачить. Що реально, коли я в Україні, я там реагую на тривоги. Ну, я реагую там на бомби, які над нами літають, дрони, які нас розстрілюють, там танки, які по нас працюють. Ну, я розумію, що відбувається. Коли я вперше виїхала за кордон і була перша тривога, і я була за кордоном, я не думала, що в мене буде така реакція. У мене було серцебиття, в мене піднявся тиск. Я бігала по хаті і переживала, що мої там, я тут, і як я от це от, а там щось відбувається, а я не знаю, що там. Тобто навіть жінки, які виїхали, вони також будуть мати цю історію. Тому що все одно, який стресовий фактор запускає стресову реакцію. І далі репродукція взагалі це дуже довготривалий і енергозатратний процес. На народження, виносити і народити дитину, і потім її виховати, ну, виростити. Це енергозатратно і ресурсно для організму. Організм, який знаходиться в стані стресу, каже, ребята, ні, ну, яка репродукція, нам би тут вижити. І тому, звичайно, йде порушення циклу, йдуть певні репродуктивні втрати, на жаль. А далі це все в довготривалій перспективі. Це, на жаль, цукровий діабет другого типу. І це певні зміни метаболічні, гіпертонічна хвороба і купа речей, які потім будуть потребувати вже такого серйозного медикаментозного втручання. Тому я зараз всім жінкам раджу робити дві речі. Нормально харчуватися і ходити в спортзал. Вибачте. Це ви так справляєтесь? Це треба робити. Ви зі стресом так справляєтесь? В мене немає часу ходити в спортзал зараз, на жаль, але я собі поставила у мене є бронік, в якому я бігаю, це замість спортзалу. Це суперспортзал, я вдягнув бронік, це капець, який спортзал. Так, особливо влітку, коли в тебе навіть труси мокрі, це дуже важко. Але зараз я собі дала зарок, що я раз на тиждень йду кататися на ковзанах. Я дуже люблю кататися на ковзанах, я просто знаходжу час. Я тепер знаю, що там, наприклад, по понеділкам, по вівторкам ввечері там пусто. І я можу в ці дні там десь поїхати і покататися, просто для того, щоб просто голова провітрилася. Раніше я дуже любила ходити в ліс, але зараз в ліси ходити досить небезпечно, тому не ходжу. Ну і насправді те, що я працюю ще в клініці, паралельно понеділок, вівторок, середа, я на прийомі в клініці.
І це мій релакс. Це моя така, тобто в мене вагітні животики, в мене моя традиційна робота, мені все добре, я знаю, що я роблю, мені спокійно. Ну, да, періодично бувають приколи з відключенням світла, там ще з чимось, але все одно це спокійна робота. І оці дві іпостасі різні, вони насправді дуже потрібні, тому що ти там одна, там інша, але ти себе тримаєш в цільності, хоча нібито працюєш 7 днів на тиждень. Ну. Тобто потрібно жінкам провітрювати голову, так, а чоловікам однозначно берегти наших жінок, аби потім вони нам народжували міцних козаків. Так, і козачок. І козачок. Пані Наталя, дуже дякуємо за те, що ви прийшли до нас, за те, що ви робите. Дякую. Дякую вам. Це був проект «Обличчя», друзі, а марафон триває.